Восени в НПП «Сеневиру» на Південному середовищі випустили ведмідя Потапича. Відповідно, це звільнило один вольєр, що й дозволило взяти на реабілітацію ще одного клишоногого. 17-річний красень Стефан, або як його тут ще називають Стьопа чи Штефан, з Хмельницького. Його доля, як і більшості мешканців спеціалізованого центру, дуже непроста. Кілька років клишоногий виступав у цирку разом з артисткою Мартою Бужановською. Коли ж та закінчила кар'єру, забрала Стефана з собою. Декілька місяців тому жінка померла, і клишоногий потрапив до приватного зоопарку. Проте хмельничани наполягли, щоб ведмедя забрали до реабілітаційного центру. Так він тут і опинився. Штефан ведмідь, то якого ми привезли із Хмельницька, то ведмідь, з якого говорили по телебаченню, там померла дресирувальниця. Ну і ведмідь залишився без господаря і вирішено було переправити його сюди. Зараз тварина знаходиться на карантині, тобто готуємо тварин до того, щоб випустити на велику ділянку. Стефан потрохи призвичаюється до нових умов існування, хоча попереду ще довгий і складний період адаптації. Ведмідь не молодий, а тому цей процес для нього складніший. Молоді ведмеді скоріше адаптуються, скоріше знайомляться, більш комунікабельні. Ведмеді, які старші, вони їм треба трохи більше часу, тому що ті ведмеді вже сформували свій характер, тобто поведінку, неохоче підпускають інших ведмедів, їм треба більше часу, щоб тварина звикла до групи, до інших ведмедів, тому що щоб агресію не проявляла, щоб одну не поцапала, тобто їй треба до цього підготувати. За останні 3 місяці до реабілітаційного центру загалом потрапили 3 ведмеді. Перед Стефаном сюди привезли ведмедицю Лялю з Дніпра та однорічного Тяпу з Києва. Сьогодні тут мешкає 21 ведмідь. 8 цьогоріч впадали сплячку, що свідчить про те, що вони адаптувалися і почуваються як у дикому середовищі. У нас 2 ведмедиці, то Бубочка, у нас знаходиться і Маша, то ведмедиці буквально неділю назад прокинулася Роза у нас. Може, ви її наблюдали десь. Ну і 2 ведмедиці в нас зараз ще зимуються. Бачимо, сьогодні буквально ще сніг випав. Тобто ведмідь це відчуває. І видно, ще тримається в берлозі, ще чекає, коли буде потеплення. Тож ведмеді сплять, реабілітація триває. А як швидко впаде в сплячку новоприбулий Стефан, покаже час.